Уважаемые члены Рады регионального развития, приглашенные, я не буду перечислять, кого мы приглашали, мы уже проводим повторное наше заседание. 21 декабря мы встречались, это было первое заседание Рады регионального развития Змеевского района. Мы довольно-таки подробно рассказали, что это такое, к чему мы собираемся, что мы хотим. Мы рассказали о тех планах, проектах, которые мы видим, которые должны быть реализованы на ближайшие 3 года, 2019-2021 года. Повторюсь сразу же для всех присутствующих, что те главы советов, которых там нет тех объектов, которые они просчитывали или хотят, это не дома, это не значит, что только вот эти объекты и других не будет. Мы будем развиваться, будем планировать, будем иметь дополнительное какое-то финансирование. И мы обязательно, в том числе и Гинею, и Скрипаи, мы задействуем, постараемся максимально задействовать все советы. Поэтому, друзья, смотрите, мы провели первое заседание, мы дали срок, до 15 декабря прошли предложения от всех общественных организаций, ну, на самом деле, одна общественная организация, некоторые граждане, это 5 граждан подали, ну, не совсем так, конечно, густо, как хотелось бы, как это бурно обсуждается иногда в фейсбуках. Мало людей, я, честно говоря, думал, больше будут активно задействованы. Может быть, постеснялись, не смогли, не захотели, может быть, времени мало. Но на самом деле поступили предложения, мы их обязательно обсудим. У нас по кворуму, значит, из 18 членов Рады, 14 присутствующих, мы можем начинать. Я предлагаю такой регламент работы. Значит, мы не два вопроса рассматриваем предложения и их утверждаем, то есть второй, третий. А первый вопрос, я сделаю отчет. Краткий, максимально краткий, за 18 год отчет как главы администрации Змеевского района. Так, уважаемые друзья, 18 рік для Змеевской районной державной администрации был наполнен приємними подіями и напруженою працею. Мы можем сміливо сказать, что 2018 рік був складним, цікавим, а главное результативним. Одне из важливіших досягнень – це громадская політична стабільність у районі, порозуміння між владою і громадянами. Я думаю, это у нас получается. Теперь більш детально. Змеевский район один, это про агропромышленный комплекс. Я очень сжато, потому что не хочется отчитываться там, где мы особо не имеем влияния. У нас есть хозяйственники на земле, которые знают, что делать, какие площади засевать, что засевать. И глупо сейчас просто утомительно долго рассказывать о том, что сделано. Поэтому я очень кратко. Змеевский район один из наиболее потужных агропромысловых районов Харьковской области. За веки работы фермерских господарств на сегодня агропромысловый комплекс района обеспечивает потребы внутреннего рынка большинства видов продукции. Позитивна динаміка спостерігається з оновлення машино-тракторного парку району. Так, фермерськими господарствами за 2018 рік було придбано 19 одиниць сільськогосподарської техніки на загальну суму майже 25 мільйонів гривень. І ось тут, мабуть, все, тому що буде утомительно, цифри, площадя і тому подобне. Бюджет. Тут більш цікаво. Ми усвідомлюємо, що бюджет – це інструмент реалізації соціально-економічних проблем району. Завдяки тісній співпраці органів виконавчої влади, місцевого самоврядування та податкової інспекції маємо щорічне збільшення надходження до бюджету району. Торік всі 16 місцевих рад та районний бюджет забезпечили виконання плану доходів загального та спеціальних фондів. До зведеного бюджету Змеївського району за 2018 рік без врахування трансфертів з державного бюджету надійшло доходів 236,5 мільйонів гривень, що на 16 мільйонів більше планованих призначень. В порівнянні з відповідним періодом минулого року надійшло доходів більше на 46 мільйонів, майже на 47 мільйонів, або на 25% більше. Видатки загального та спеціального фонду бюджету в районі за 2018 рік склали 829 мільйонів, в порівнянні з 2017 роком на 122 мільйона більше. Затверджені показники виконали всі ради району, перевиконали доходну частину. Це дало можливість направити на капітальні видатки та освоїти з бюджету району більше, ніж 158 мільйонів гривень, а з районного бюджету – 93 мільйона гривень. На будівництво, реконструкцію, капітальний ремонт об'єктів Змеївського району, що фінансувалися у 2018 році, за рахунок різних джерел фінансування були освоєні кошти на загальну суму майже 83 мільйона гривень. По напрямкам, значить, окремо, на будівництво – 16 мільйонів, на капітальний ремонт – 41 мільйон, на реконструкцію – понад 21 мільйона гривень. На виготовлення проєктно-кошторисної документації, її коригування та експертизу по об'єктам будівництва, реконструкції та капітального ремонту – більше 5 мільйонів гривень. Районна державна адміністрація, усвідомлюючи значимість будівництва та капітального ремонту окремих об'єктів Змеївського району, у 2018 році звернулася до голови Харківської обласної державної адміністрації Юлії Олександрівни Світличної та її профільних заступників з проханням сприяти у виділенні фінансування з обласного бюджету на ці об'єкти, а саме – перше, реконструкція будівлі дитячого садка Таранівка Змеївського району Харківської області. Друге, реконструкція Тимченківської ЗОШ Змеївського району Харківської області. Третє, будівництво амбулаторії, будівництво амбулаторії в селі Лиман Харківської області після коригування, а також амбулаторії в селі Чимужівка.
Галузь ЖКГ. Житлово-комунальне господарство – це одна з найважливіших галузей господарського комплексу району, що забезпечує його життєдіяльність. І хоча житлово-комунальне господарство району переживає деякі труднощі, протягом 2018 року велася робота по удосконаленню цієї галузі. Протягом року здійснювався контроль за введенням в експлуатацію індивідуальних житлових будинків, господарських будівель та споруд. У 2018 році в районі введено в експлуатацію 50 житлових будинків загальною площею 5,5 тисяч квадратних метрів. У Зміївському районі у 2018 році відділом містобудування, архітектури та житлового комунального господарства надано 14 містобудівних умов та обмежень забудови земельних ділянок та 37 будівельних паспортів. З метою підвищення енергоефективності та зменшення споживання енергоресурсів у Зміївському районі у 2018 році було виконано заміну твердопаливного котла в амбулаторії села Вірки, замінено лампи та світильники на світодіодній приміщенні міська центральна районна лікарня та першотравневого будинку культури. Також в рамках обласної програми «Енергія світла» було дооблаштовано та замінено 342 одиниці вуличного освітлення в населених пунктах району. Також при підготовці до осінньо-зимового періоду значно підвищується значимість проведення капітального ремонту водопровідних мереж. Так, у 2018 році виконано ремонт цих мереж протяженістю майже 5 кілометрів на загальну суму понад 10 мільйонів гривень. Всього на об'єкти соціально-економічного значення у 2018 році по галузі ЖКГ було виділено та освоєно понад 41 мільйона гривень. Окремо зупинимось на такому наболілому питанні, як ремонт доріг, які знаходяться в крайне задовільному стані. У 2018 році в міському районі служби автомобільних доріг у Харківській області виконано роботи по експлуатаційному утриманню доріг на загальну суму 12 мільйонів гривень, в тому числі витрачено майже 4 мільйона гривень на утримання державних доріг і 8,5 мільйонів на місцеві дороги, на ямковий ремонт 2,3 мільйона гривень. На поточний середній ремонт автодоріг загального користування та обласного значення використано 50 мільйонів гривень. Ну, ви знаєте, завжди касається, коли дорог, то не хочеться зачитувати, тому що можна сказати ні речом. Да, кое-что зроблено, немало, вроді би, і по цифрам, але ми знаємо, в яких стані дороги, тому на цьому я остановлюсь, тим більше тут пріоритет служби автомобільних дорог. У 2018 році був розпочато капітальний ремонт мосту через річку Мжа в місті Зміїв. Виконано робіт майже на 18 мільйонів гривень за рахунок субвенцій з державного бюджету. Ну, це у нас дорожній фонд. Та капітальний ремонт вулиця Зміївська, села Лиман, на суму 2,1 мільйона гривень. Ну, ця субвенція була з державного бюджету, а також була субвенція з Ліманської сільської ради. Окремо зупинюсь на питанні соціального захисту населення, яке наразі залишається актуальним. Заробітна плата – це індикатор, що визначає загальний життєвий рівень населення. Середньомісячна заробітна плата в районі є однією з найвищих в Харківській області. Так, в січні-вересні 2018 року в Зміївському районі середня заробітна плата становила 8430 гривень. Або на 6,6% вище від середнього рівня по області. Серед районів Харківської області, без врахування районів міста Харкова, Зміївський район по рівню оплати праці посідає 4-те місце. В Зміївському районі кожен третій пенсіонер. Для багатьох з них пенсія – єдине джерело доходу, який вони отримували вчасно. Станом на 1 січня 2019 року середньомісячний розмір пенсії складав 2390 гривень. У 2018 році ми не тільки виконали план пенсійних надходжень, а й збільшили їх майже на 3,7 мільйона гривень. Пенсіонери отримували пенсії вчасно. До єдиного державного автоматизованого реєстру осіб, які мають право на пільги, станом на 1 січня 2019 року внесено 19 362 пільговиків. Житлово-комунальне підприємство за 2018 рік нараховані пільги відповідним категоріям населення на суму 13 мільйонів гривень. Впродовж 2018 року прийнято 10 463 заяви для призначення соціальних допомог та субсидій. А станом на 1 січня 2019 року житлову субсидію отримує 7 339 осіб. Субсидія для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг нарахована на суму понад 97 мільйонів гривень. Протягом 2018 року було призначено різні види державної соціальної допомоги на загальну суму понад 74 мільйона гривень. А за рахунок коштів районного бюджету забезпечено виплату надання додаткових пільг та матеріальну допомогу на суму більш ніж 1,7 мільйонів гривень. Окремо хочу зупинитись на питанні соціального захисту та реабілітації учасників АТО. Станом на 1 січня 2019 року на обліку управління соціального захисту перебуває 459 учасників бойових дій та 9 осіб з інвалідністю внаслідок війни, які брали участь в АТО, 10 членів сімей загиблих військовослужбовців та 1 учасник війни в період проведення антитерористичної операції. Я, мабуть, і це зачитувати все не буду, тому що все воно є на сайті, і всі ці цифри теж є. Скажу лише, протягом 2018 року укладено 108 договорів про забезпечення технічними та іншими засобами реабілітації
учасників. 1 вересня 2018 року урядом запроваджено надання при народженні дитини, ну це все по соціальному захисту, одноразової натуральної допомоги, пакунок малюка. По Зміївському району видано 122 пакунки, в тому числі через управління соціального захисту населення, 72 пакунки малюка. Галузь освіти. Формування особистості починається з перших років життя дитини, тому надзвичайно важливо забезпечити якісну і доступну дошкільну освіту, зокрема в сільській місцевості. На сьогодні в районі функціонує 20 закладів, які надають послуги з дошкільної освіти. У 2018 році тривала робота по створенню додаткових місць для дітей дошкільного віку. Протягом року відкрито дві групи дошкільної освіти на 35 місць в комунальному закладі Чемужівської загальноосвітньої школи, одну групу на 25 місць у Осечинівській філії Зміївського ліцею імені Слюсаренка та дві групи з короткотривалим перебуванням дітей на 30 місць в комунальному закладу Тимченківської загальноосвітньої школи. Також на завершальному етапі роботи з реконструкції будівлі дитячого садка в селі Таранівка, на якій протягом 2018 року було виділено та освоєно понад 12 мільйонів гривень з різних рівнів бюджету. На базі цього садочка, який планується відкрити у лютому 2019 року, буде діяти 4 групи по 25 дітей, тобто садок розрахований на 100 дітей. Ну, наскільки я знаю, більше, ніж на 100. 120, так? 120 дітей, так. Да. Наступною важливою ланкою є загальна середня освіта, адже саме в школі формується майбутній професійний кадровий потенціал нашої держави. Видатки на утримання закладів освіти за 2018 рік склали 229 мільйонів гривень. В районі функціонують 24 заклади загальної і середньої освіти. Протягом 2018 року проводилась робота по впровадженню стандартів нової української школи. Школа, яка даватиме учням не тільки знання, а й вміння застосовувати їх у житті, у якій прислуховується до думки дитини. У рамках реалізації концепції «Нова українська школа» для закладів загальної середньої освіти на оновлення навчального обладнання з різних джерел фінансування було виділено понад 2 мільйони гривень. Проведені ремонтні роботи навчальних закладів початкової школи. Всі перші класи обладнані засобами навчання навчального і загального призначення, комп'ютерне обладнання, меблі, друковані засоби навчання. Значна увага приділялася роботі з дітьми з особливими освітніми потребами. 19 грудня 2018 року була відкрита комунальна установа «Зміївський інклюзивно-ресурсний центр» Зміївського району Харківської області, основними завданнями якого є проведення комплексної оцінки з рекомендаціями фахівців щодо програми навчання та надання психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових послуг дітям з особливими освітніми потребами. Для забезпечення функціонування інклюзивно-ресурсного центру витрачено понад 2 мільйони гривень з бюджету району і 200 тисяч з бюджету держави. Враховуючи тенденцію збільшення кількості дітей з особливими освітніми потребами, у Зміївському ліцеї номер 1 облаштовано медіатеку, де створені всі умови для проведення психолого-педагогічної та корекційного розвитку допомоги дітям даної категорії, та триває робота по оснащенню ресурсної кімнати. У 2018 році за кошти державного, районного та місцевого бюджетів придбано 89 комп'ютерів, ноутбуків та учнівських планшетів, 32 мультимедійних комплекси, з яких 14 мають інтерактивні функції. 5 закладів загальної і середньої освіти району стали переможцями проєкту «Разом майбутнє» 2018 року та отримали обладнання для сучасних предметних кабінетів. Комп'ютерний парк освітнянських закладів району налічує 757 портативних комп'ютерів. Забезпеченість мультимедійним обладнанням складає 75%. Всього використовується 95 мультимедійних комплектів, до складу 44 з них входять інтерактивні дошки. Перше, в 2018 році встановлено інтерактивні мультимедійні комплекси в початковій школі, комунальна заклада «Зміївська школа номер 2», «Слобожанського ліцею номер 1» та медіатеці «Зміївського ліцею номер 1». Всі заклади освіти підключені до мережі інтернет за сучасними швидкісними технологіями. Протягом 2018 року тривала робота з оновлення та покращення спортивної бази закладів освіти району. Введено в експлуатацію та урочисто відкрито реконструйований стадіон «Авангард», загальна вартість якого складає понад 20 мільйонів гривень. Відкрито 2 футбольних міні-поля зі штучним покриттям, 2 спортивних майданчика з тренажерним та гімнастичним обладнанням. Капітально відремонтовано 3 спортивних зали у навчальних закладах та розпочато ремонт малої спортивної зали для учнів початкових класів Слобожанського ліцею номер 1. Не залишилось без уваги питання покращення матеріально-технічної бази закладів освіти. Розпочато роботи з реконструкції комунального закладу Тимченківської загальноосвітньої школи. Розпочато ремонт у чотирьох їдальнях навчальних закладів, в трьох з яких роботи завершені. У 6 закладах освіти замінено вікна на енергозберігаючі металопластикові. Придбано блочно-модульну котельню, шкільний автобус, шкільні меблі, килими, дошки, спортивний інвентар, технологічне обладнання та посуд для закладів загальної середньої освіти та дошкільних підрозділів. Закладів загальної середньої освіти
на суму майже 4,5 мільйона гривень. Загалом у 2018 році було проведено капітальний ремонт в закладах освіти району на суму понад 20 мільйонів гривень з обласного, районного та місцевих бюджетів. Діти пільгових категорій та оздоровлення. Особливу увагу районна державна адміністрація традиційно приділяє питанню оздоровлення дітей та забезпечення умов для соціального захисту кожної дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування. Під час проведення літньої оздоровчої кампанії 2018 року з різними формами відпочинку та оздоровлення було охоплено 7068 дітей, що становить 100% від загальної кількості дітей віком від 7 до 17 років. В районі здійснювали роботу 4 заміських оздоровчих заклади, 1 санаторій. На базі 17 шкіл працювали пришкільні табори з денним перебуванням відпочинком, в яких охоплено 2580 дітей. Влітку 2018 року за рахунок збільшення коштів з районного бюджету на оздоровлення дітей було придбано 122 путівки на суму майже 600 тисяч гривень. Також оздоровлення дітей з Мінського району було організовано як за межами району, так і за межами Харківської області. За рахунок коштів обласного та державного бюджетів район отримав 373 путівки. Для підготовки оздоровчого лагерю «Біле озеро» до роботи в літній період та забезпечення харчування дітей у 18 пришкільних таборах з районного бюджету було виділено майже 700 тисяч гривень. Один із важливих напрямків роботи районної державної адміністрації – забезпечення умов для соціального захисту кожної дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування. На обліку в Зміївському районі перебуває 124 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. В Зміївському навчально-виховному комплексі номер 1 виховується 38 дітей, 8 яких протягом 18 року було влаштовано до сімейних форм виховання. На сьогодні дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування в закладі немає. В районі функціонує 5 дитячих будинків сімейного типу та 9 прийомних сімей, на виховання яких перебуває 57 дітей. В серпні 2018 року дитячий будинок сімейного типу Молчанової, де виховується 7 прийомних дітей, отримав сучасний житловий будинок у місті Змієві разом із земельною ділянкою. А наприкінці 2018 року до 2 квартир в селищі Слобожанське вселені особи з числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які перебували на квартирному обліку в районі. Нагадую, що ці житлові об'єкти були придбані за кошти субвенції з державного бюджету наприкінці 2017 року. Розвиток фізичної культури та спорту. Тож дуже коротко. Необхідно зазначити, що одним із важливих завдань розвитку всебічно розвиненої особистості є формування здорового способу життя молоді. Міський район є центром спортивного життя Харківської області. Ну, принаймні, я так вважаю. В районі працюють 3 дитячо-юнацькі спортивні школи, в яких активно функціонують секції з боротьби, самбо, боксу, тейквондо, футболу, волейболу, легкої атлетики, плавання, спортивних танців, козацького двобою. Всього в спортивних школах займається понад 1500 юних спортсменів. За останні роки дитячо-юнацькими спортивними школами було виховано 3 майстри спорту, 18 кандидатів в майстри спорту, 2,5 тисячі спортсменів масових розрядів. Підготовку юних спортсменів забезпечують 33 тренери. В районі активно функціонує районна федерація з футболу, яка залучає до заняття фізкультурою. Все це ви знаєте, все це ви можете дуже знайомитись, я дуже кратко. Коротко. В першості Харківській області щороку беруть участь 2 районні команди. Це футбольний клуб «Енергетик» та футбольний клуб «Зміїв», які є лідерами серед районів області. Ну, чесно говоря, в прошлому году ФК «Зміїв» зовсім вийшов лідером, ну, доволі таки неплохо зіграв. Протягом минулого року в районі активно проводилися турніри на Кубок голови районної державної адміністрації з боксу, тейквондо, козацького двобою, футболу, які стали традиційними. Відбулися спортивні змагання в районі з волейболу, футзалу, пляжного волейболу. На території району пройшли ігри чемпіонату України з волейболу серед чоловіків команд майстрів вищої ліги. Команди з Зміївського району брали також участь в обласних змаганнях з різних видів спорту. Медична галузь. Особливий акцент ми зробили на розвиток галузі охорони здоров'я. Видатки на утримання закладів охорони здоров'я у 2018 році склали майже 90 мільйонів гривень. В рамках медичної реформи було проведено реорганізацію закладів охорони здоров'я первинного та вторинного рівня медичної допомоги. На сьогодні в районі функціонують 3 комунальні некомерційні підприємства Зміївської районної ради Харківської області. Це Зміївський районний центр медико-санітарної допомоги, Зміївська центральна районна лікарня та Слобожанська районна лікарня. У 2018 році на покращення матеріально-технічної бази Зміївська центральна районна лікарня з районного бюджету було виділено більше 1 мільйона гривень. Проведено капітальний ремонт 4 ліфтів, ремонт водопроводів та протипожежної системи будівлі поліклінічного відділення та будівлі Зміївська центральна районна лікарня. Придбано автоматичний гематологічний аналізатор та низькотемпературний, ну, проще сказати, морозильник для плазми крові. Наприкінці 2018 року за кошти обласного бюджету Зміївська центральна районна лікарня отримала сучасний апарат, довго зачитувати, проще сказати, УЗІ, на 1,4 мільйона гривень.
Також було проведено капітальний ремонт у кабінетах будівлі головного корпусу поліклініки селища Слобожанське на суму 500 000 гривень. Одним із напрямків медичної реформи в Україні є підвищення доступності медичного обслуговування в сільській місцевості. В рамках реалізації медичної реформи у сфері первинної ланки медичної допомоги за рахунок районного бюджету та субвенцій з бюджетів місцевих рад було придбано 2 кардіографи, комп'ютерне обладнання та спеціальне програмне забезпечення, підключено онлайн-доступ до програмного доступу MedStar та проведено навчання медпрацівників на загальну суму понад 1,7 млн грн. Тривають роботи з будівництва амбулаторії загальної практики сімейної медицини в селищі Лиман. У 2018 році відбулося коригування робочого проекту у зв'язку з необхідністю проведення додаткових будівельних робіт. Вже освоєно кошти в сумі 6,3 мільйона гривень. Сподіваюся, що в 2019 році це будівництво завершиться і амбулаторія почне функціонувати. Ну, якщо бути точно, то я сподіваюся, в першій половині 2019 року. У 2018 році розпочалося будівництво 2 амбулаторій з будованим житлом для лікаря в селі Таранівка за рахунок місцевих бюджетів та в селі Чимужівка за рахунок субвенцій з державного та обласного бюджету. Також у 2018 році була розроблена проєктно-кошторисна документація на будівництво амбулаторії в селах Борова та Шелудківка. В минулому році в Зміївському районі продовжилася реалізація урядової програми «Доступні ліки». Район отримав і повністю використав цільову субвенцію з державного бюджету на відшкодування вартості лікарських засобів в сумі 1,8 мільйона гривень. Всього на об'єкти соціально-економічного значення у 2018 році по галузі охорони здоров'я було виділено та освоєно понад 18 мільйонів гривень. Культура. Робота всіх закладів культури спрямовувалась на більш повне задоволення культурних потреб населення, організацію змістового дозвілля, розвиток національно-культурних надбань. На території району здійснюють свою діяльність 64 заклади культури. Протягом 2018 року були проведені меморіальні урочисті, культурно-масові заходи, тематичні виставки з нагоди відзначення державних свят, знаменних та пам'ятних дат району. У березні 2018 року Зміївщина урочисто відсвяткувала 75-ту річницю бою Чехословацького батальйону та радянських воїнів за українське село Соколове за участю представників Чеської та Словацьких республік. Під час заходів відбулася військово-історична реконструкція боїв Чехословацького батальйону та радянських військ за українське село Соколове та концертна розважальна програма. Важливою подією стало також відзначення 75-ї річниці подвигу гвардійців-шеруднівців, яке проходило на території Таранівської сільської ради. Зміївська районна державна адміністрація взяла участь в широкомасштабному національно-патріотичному проєкті «Слава Україні». Довго зачитувати всі заходи, які відбулися, тому теж можете ознайомитись більш детально на сайті. Зміївський район завжди активно і творчо бере участь у заходах обласного рівня. Так, за участь у Великослобожанському ярмарку район отримав численні нагороди за перемогу у конкурсах, за патріотичний підхід і створення натюрморту «Огородня книга рекордів» та активну участь у проведенні дводенних ярмаркових торгів. Також митці та народні фольклорні колективи «Журавка» і «Калиненка» гідно представили Зміївський район на фестивалі «Весілля в Малинівці», який проходив на території Чугуївського району. Народний аматорський колектив «Калиненка» взяв участь у фестивалі, теж дуже багато участі брали, теж все зачитувати не буду. Проєкт. Отут більш уважно, які проєкти. Хочу зауважити, що останні роки започаткувався проєктний підхід до регіонального розвитку, який полягає в залученні коштів державного бюджету, міжнародної технічної допомоги та інших джерел для реалізації проєктів. Так, Зміївська районна державна адміністрація неодноразово приймала участь у конкурсному відборі інвестиційних програм, що можуть реалізуватися за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку. Так і в минулому році Зміївською районною державною адміністрацією було розроблено та подано на участь до конкурсного відбору 3 проекти, які можуть реалізуватися за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку у 2019 році. Це капітальний ремонт приміщення лікарні для розміщення пологового та гінекологічного відділення та відділення екстреної медичної допомоги в будівлі центральної районної лікарні міста Зміїва, будівництво амбулаторії села Таранівка і реконструкція очисних споріч села Дірки. Також у 2019 році буде продовжуватися, дуже часто звучить реконструкція Дірки. Я хочу сказати, що ми там провели, цю реконструкцію, біоплата. Єдине, що там сбрасывают вот эти нечистоты дополнительно люди, которые занимаются частным производством, скажем так. И нам есть необходимость просто дополнительно еще раз делать дополнительную очистку ставить. Но это долго об этом рассказывать, вкратце так, потому что звучало и в прошлом году горки, и сейчас звучит горки, поэтому затраты большие, и до сих пор мы в эксплуатацию не ввели. Надеюсь, то, что мы введем это в 2019 году. Так, у 2019 році буде продовжуватися реалізація проєкту «Капітальний ремонт будівлі Зміївського ліцею». Ви бачили, да, ми активно почали, вроді би,
В принципе, и работы выполнили на сколько? На 4 миллиона где-то, да? На 30%. Да, то есть, ну, пойдет дальше финансирование, надеюсь, и в 2019 году тоже мы это реализуем. Так, заканчиваем уже. Значит, уже другое, як і в минулому році, наприкінці 2018 року, в рамках бюджетної програми будівництва футбольних полів зі штучним покриттям в регіонах України були виділені кошти в сумі майже 2 мільйона гривень, значить, на реконструкцію майданчика зі штучним покриттям в Зміївській другій школі. От, навесні, на початку весни, там, я думаю, ми за місяць-півтора, в апрелі місяці, ми це покриття, значить, міні-футбольне поле, ми його збудуємо. Пріоритети. В минулому році ми заклали міцний фундамент для реалізації пріоритетних напрямків в подальшому. Ну, наскільки міцний, подивимося. Значить, так було зроблено проєктно-кошторисну документацію по наступним об'єктам. Будівництво амбулаторії, я вже сказав, що ми плануємо в 2019 році реалізувати, значить, ці два проєкти амбулаторії в селі Борова і в селі Шелудківка. Капітальний ремонт приміщень лікарні для розміщення полового гінекологічного відділення. Це пріоритети, які заложені на 2019 рік. Соцекономрозвиток. А також саме таке масштабне – це будівництво лікувально-фізкультурного комплексу за адресою вулиця Пушкарьова, 37, міста Зміїв. Реконструкція очисних споруд Бірки, те, що я вже говорив. Капітальний ремонт розчистки русла річки Сіверське-Дінестя, річки Мжа в Гнівському районі. Всі ці об'єкти включені до програми економічного і соціального розвитку Гнівського району на 2019 рік. Хотілося б також зауважити, що у 2018 році підійшла до завершального етапу реконструкція птакофабрики за межами населених пунктів на території Більшинської сільської ради. Будемо сподіватися, що в 2019 році відбудеться відкриття м'ясопереробного комплексу. Це в першу чергу дасть змогу не лише залучити значні додаткові фінансові надходження до району, а й надати нові робочі місця, що змінить економічний потенціал Зміївщини. Ну і проблеми. Без них ніяк, і це було б невірно, якби ми їх не зачитали. Значить, є проблеми, які не можна вирішити без підтримки уряду. Окреслюю деякі з них. Незадовільний стан доріг, це в першу чергу. Незадовільний стан доріг державного значення, недостатнє фінансування для проведення їх капітального ремонту. Відшкодування втрат перевізників за перевезення пільгової категорії громадян в повному обсязі. Дуже гостро стоїть питання, хочу сказати, і це наразі на сьогоднішній день компетенція місцевих рад, наших, ніхто нам кошти не дасть. Проблема місцевого рівня. Недостатнє фінансування на будівництво амбулаторії загальної практики сімейної медицини в сільській місцевості. Перед нами ще багато невирішених проблем, які, сподіваюся, ми здолаємо, бо майбутнє нашого району залежить передусім від наших власних з вами зусиль. Ну, це вже дійсно так. Уважаємо члени Ради регіонального розвитку, всі присутствуючі. Ну, я максимально кратко, швидко, без, може бути, десь лишніх, треба було пристановитися за п'яти, зробити акценти. Я повторяюсь. Все это есть на сайтах, газете, вся эта информация есть. Вы видели, на протяжении года мы каждую неделю, каждый месяц создавали какие-то объекты, строили, начинали. То есть в любом случае активно вели свою деятельность. Да, дороги не все почищены, да, куча проблем. С технику будем приобретать, снегоуборочную планируем, потому что проблем много. Те, которые люди что-то видят, сделано, что-то не видят. Ну, надо больше, конечно, в первую очередь, дороги, это, конечно, вопрос номер один. Но будем стараться, будем работать, у нас есть планы, проекты, вот, мы не зачитали еще, некоторые я читаю и понимаю, что не все сказали, потому что на самом деле будем стараться делать намного больше. Если есть вопросы, пожалуйста, задайте, я постараюсь ответить, если есть. Все, понятно, вопроса нет, спасибо, переходим ко второму, значит, это у нас... Смотрите, 21 числа мы заседали, мы дали время. У нас 15 пропозиций. Да, 15 пропозиций от этих громадян, а не громадской организации. Значит, я предлагаю формат работы какой. Каждый человек дал предложение и несколько пунктов там. Первый, второй, третий. И каждый вопрос, каждое предложение имеет свой профиль. То есть все вопросы многогранные, то есть по своему направлению. Мы сейчас дадим слово специалистам, потому что мы направили все вопросы по профилю, и каждый специалист сейчас выступит, зачитает. Мы, члены Рады регионального развития, сразу же проголосуем, стоит вводить данный вопрос в Раду, и
утверждать ее, да, да, перспективный план или не стоит. Поэтому мы обязаны с вами каждый вопрос рассмотреть. То есть мы его обязаны заслушать, проголосовать, поддержать его, не поддержать. Скажу сразу, большинство из них, почти все, ну, не то что они плохие, не то что, ну, наверное, люди не совсем поняли, что это Рада регионального развития, когда сбрасывали. Потому что, ну, примерно, я вам скажу, там, сделать там какое-то там, ну, допустим, освещение, это не совсем Рада регионального развития, это не глобальный проект на ближайшие 3 года. Поэтому давайте мы все-таки их заслушаем. Кто у нас там первый? Грищук Анатолий Васильевич. На Раду регионального розвитку Хмельницького району поступило декілька питань в плані містобудування, будівництва та житлово-комунального господарства. Одне з питань. Пропозиція Касьяна Олександра Миколайовича, мешканця села Скрипаї, щодо будівництва нового мосту через річку Сіверський Дінець, Мішмокнач та село Лісне на території Скрипаїнської сільської ради. Ми розглянули це питання. Питання доцільне, слушне. Існуючий міст, він дійсно, ну, м'яко кажучи, не відповідає нормам експлуатації. Ну, його немає. До того ж, офіційно його немає. В зв'язку з чим ремонтувати або реконструювати і нічого. На цього взгляду то було декілька варіантів. Варіант, скажімо так, всім було понятно, варіант мосту, як через Сіверський Донець в районі села Задонецьке, це капітальний, сучасний, надійний міст з під'їзною дамбою. Варіант добрий, але вартість такого варіанту, вартість такого мосту на сьогоднішній день приблизно 180-200 мільйонів гривень. Розраховувати, що у нас знайдеться така сума, бо держава нам дасть таку суму на будівництво мосту між селом Мохнич і Лісне, ну, мало, вероятно. Другий варіант мосту, так називаємо переливний міст. Да, це капітальний міст, але він не передбачає підняття на 8 метрів, як в нашому випадку в районі Задонецького, щоб виключити підтоплення його. Тобто, да, він ізначально передбачає, що в весінню повінь вода може йти через нього. І він не передбачає будівництво під'їзної дамби в зв'язку з цим. Понятно, що вартість такого мосту буде на порядок нижче. Це десь приблизно 15-20 мільйонів гривень на сьогоднішній день. Я вважаю, що такий варіант, ну, більш допустимий для наших умов. І в зв'язку з чим рекомендую варіант приливного мосту включити до плану регіонального розвитку проєкту. А також виступити замовником на проєктування цього мосту. Хто за даний вопрос, пожалуйста? Хто за? Хто проти? Всі одноголосно. Наступне питання. Громадська організація «Розвиток разом» звернулася з питанням розробити програму енергоощадності, в тому числі енергоощадність бюджетних установ та організацій в школах тощо. Ну, питання я вже... Ми ж вже обговорили. Розробка програм не є цілею регіональної ради. Хоча дуже цікавий, правильний питання, то есть, ой, где? Всю программу. Эта программа, она должна быть, она должна финансироваться, понятно, но она не должна быть в рамках Рады регионального развития, которая мне пожалуйста. Питание энергоощадности, они присутні и в программе соцэкономрозвитка, и в программе реформирования житлово-коммунального господарства. Я могу сказать, что в 2018 году было выполнено 5,4 миллиона гривень, и на Заходе все. Она будет выполняться в мере финансирования. Да. Громадська організація «Розвиток разом» звернулася з пропозицією роздільного збирання та сортування мусора. Це закон. Да, на даний час це передбачено чинним законодавством, в зв'язку з чим, опять же, розробляти якусь нову програму не вважаю за доцільне. До того ж, райдержадміністрацією був замовлений та розроблений і вже затверджений детальний план розміщення полігону по захороненню ТПВ, а також переробки та сортування.
Я думаю, що після будівництва цього об'єкту буде доцільно звернутися до питання роздільного збирання сміття. Це практикується різними країнами, ми все це розуміємо, знаємо і до цього ми прийдемо. Ну, опять же, на Раду регіонального розвитку согласитися. Я вивчила всі питання, 7 питань, які поступили. Їх треба зачитати. Я озвучу 7 питань. Але я вважаю, що в план перспективного розвитку їх включати не потрібно. І Рада районного розгляне це. От, наприклад, питання відкрити приватну школу як альтернативну комунальним закладам для розвитку талановитої молоді району. По-перше, відділ освіти не має права відкривати цю приватну школу. Але якщо знайдеться людина, яка може цю школу відкрити, так, меценати або підприємець, який буде надавати послуги за гроші та саме в районі, то, будь ласка, ми допоможемо і з кадрами. Здесь понятно, следующий вопрос. Слідуючий вопрос: відкрити в місті Змієві філіал навчального закладу, коледжу чи лісею, професійного технічного училища для підготовки спеціалістів туристичної та сільськогосподарської сфери. Ми теж не маємо права це робити, але я вам хочу сказати, ми працюємо в рамках закону про освіту, і вже в 2021 році ми повинні по закону, по реформуванню освітянської галузі відкрити академічний ліцей, який буде готувати учнів для вступу у вище. Третє питання, що стосується відео спостереження. Значить, пропонують впровадити систему відеоспостереження в школах району. Так, ми дійсно живемо, по закону цього ніхто не вимагає, але дійсно ми живемо в такий час, в таку ситуацію, що ми повинні боятися за здоров'я і життя дітей. І тому ми вже якось випередили це все з ініціативи Віталія Анатолійовича. Ми вже сьогодні була людина, яка була в 4-х школах. Я вас прибив окрасу. Уважаємо, президенте, смотрите, у нас є субвенція на образование. Спасибо, Юлия Александровна, у нас эту субвенцию не забрали, нам ее оставили вот, с 2018 года. У нас есть 4 миллиона для того, чтобы мы смогли оснастить все школы нашего Змеевского района в виде наблюдения. Честно говоря, я читал ранее в Фейсбуке высказывание, это такая вот активная мысль за последний год, и я рад, что это мы сможем воплотить в жизнь. И на сегодняшний момент готовится смета, мы выставим на Розор, на тендер. Вот. И я думаю, за вот эту сумму все наши школы района будут запитаны в виде наблюдения. Единственное, я скажу сразу, я не сторонник в виде наблюдения в классах, вот, потому что здесь надо получать разрешение от родителей. И, ну, не знаю, насколько оно надо. Ребенок где-то как-то себя повел, где-то там почесался, где-то там. Вот. Публичные места, коридоры, вокруг школы, раздевалки публичные, да, то есть вот эти все максимально насыщены. Сумма большая, но мы должны быть уверены, что школа просматривается без мертвых зон, поэтому на одну школу должно быть где-то 40-50 камер, то есть она должна быть где-то не так в домашних условиях 5-6 камер. И поэтому будем надеяться, что мы вот эту идею за ближайшие там, 2-3 месяца реализуем. Так что вот эта информация, я думаю, многих или всех обрадовала. То есть я считаю, это правильно, ведь наблюдение будет. И мы закроем этот вопрос. Поэтому предложение правильное, это поступило от Перелыгина, да? Вот. Да, Перелыгина Сергея. Да, поступило оно правильно, мы его не будем, естественно, тоже принимать, потому что у нас финансы есть, и уже мы будем выставлять на реализацию. В работе. Да, в работе. Дальше. Створити комплексні програми для приросту населення, відкрити учбові заклади з сучасними професіями. Значить, про проекти дітські, про дітські проекти, про дорослі проекти, про гуртки, замінити уроки трудового навчання на уроки робототехніки. Ну, я розумію, людина, можливо, не з педагогічною освітою, да? У нас є, крім того, що трудове навчання в школах, є робочий навчальний план. Ми ніяк не можемо його замінити. Це все стосується людини, яка це хоче зробити, наприклад, за гроші.
От говорять, давайте розпочнемо проекти у школах. Та ми вже їх розпочали 3 роки назад. І ми являємося, вірніше, зайняли перше місце серед сільських районів Харківської області. У нас саме більше проєктів. От сьогодні навіть мені дали проєкт Бірківської школи і першотравневої, де ми цей проєкт виграли, і буде у нас біологічний кабінет, і буде у нас спортивна тренажерна площадка. Так, давайте подивимося, Вірно, а то зараз будемо довго класно. Ні, ну тут, розумієте, я б хотіла сказати, що в найближчий час я можу, це саме, мої спеціалісти, розписати все це в газеті, і щоб люди знали, що ми вже над цим працюємо, і воно у нас є. Третій вопрос. У нас про затвердження, значить, я зачитаю проєкт рішення. Значить, затвердити перспективний план розвитку Зміївського району на 2019-2021 роки, включивши до нього на 2019 рік виготовлення проєктно-кошторисної документації, будівництва нового мосту через річку Сіверський Дінець між Мохнач, Лісне на території Тихоїнської сільської ради та його будівництво до 2021 року включно. Доручити відділу масових комунікацій та інформаційно-комп'ютерного забезпечення апарату районної державної адміністрації оприлюднити перспективний план розвитку Зміївського району на 2019-2021 роки на офіційному веб-сайті Зміївської районної державної адміністрації. Відділ економічного розвитку і торгівлі районної державної адміністрації до 1 лютого 2019 року направити перспективний план розвитку Зміївського району на 2019-2021 роки до Департаменту економіки та міжнародних відносин Харківської обласної державної адміністрації. Хто за даний проєкт рішення? За, проти, утримались? Дякую. Вважаємо присутствуючи, я після свого докладу о проделаній роботі, просто інформацію ми ні, там, ні за що не голосували, не приймали, просто це все к сведению всіх присутствуючих. Пожалуйста, вопросы глав совета или кто присутствует по данному заседанию. Я сейчас буквально 2 слова только подытожу. Смотрите, мы выдвинули те проекты, которые мы хотели видеть их реализацию на ближайшие 3 года в районе. Значит, с учетом сегодняшнего заседания мы дополнили одним. То есть, да, мост там нужен, и это актуально, правильно. Вот. Я повторюсь. Это не значит, что на этом точка. В меру финансирования, в меру поступления проблем постараемся их решать. У нас еще там дом-интернат наш, который известный, да, еще куча объектов, которые надо заканчивать. Вот. Но пока мы твердо остановимся на том, что мы приняли. Всем спасибо. Если какие-то отдельные, личные, там, я на месте. Подходите, пожалуйста. Спасибо, до свидания.